Ну що, мої любі, я в Саші постояла, подивилася, він, мотор, каже, мотор у тебе хорошо, а по ходовій він ні. Він, от там, он, бачите, дізель, он, написано таке біле здання, отуди дивіться, отуди, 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 бо там ремонтує, якщо кому потрібно, через мене, найкращий майстер грузового транспорту. А це Спортлайт, це тут, ну, його знайомий працює, і мені потрібно сюди записатися, щоб вони щось тут сказали і зробили. Тому що по діагностиці таке, як рейка, сказали, а що там далі, не знаю. Треба подивитися. Ой, Боже, ти ж закрив двері. Добрий день. Ой, дивіться, яка краса стоїть. Йо-май-я. О, він продається навіть. О, який красивий. 5900 коштує. Ой, який гарний. І 10 тисяч отакий УАЗик. Диви, яка краса. Просто кабріолет. Сідаєш і їдеш. Так, зараз я запитаю. Боже, люди добрі. Це ужас, що робиться. Коротше, записалася. Фу, блін, це жопа полніша. Записалася на 9 часов завтра на діагностику. Вони вже діагностику зроблять на стенді, щоб знати точно. Тому що це так, знаєш, у Саші майстера дуже хороші. Вони вже відчувають усі всі проблеми. Зараз ми сядемо. Це дурдом, люди добрі. Це дурдом, що робиться на вулиці. Кінець світу просто. І по діагностики вони подивляться. І що вже конкретно, точно, тому що це так, знаєш. І потім запишуся, ну, оставити машину, щоб вони робили. Кажу, скільки діагностика займає? Каже, хвилин 40. Ну, хвилин 40, це не так багато. Почекаю. Навіть тут почекати. А ні, то схожу до Санька за Світой. Не така гарна собачка там є. Так, це просто... А так, я там не вийду. Там є виїжджа, немає, не бачу. Так, добре, поїду краще. Де заїжджала, там і буду виїжджати. То буде саме краще. Так що їдемо. Ви зараз нижче опущені для того, щоб бачити міст. Ось зараз я виїжджаю прямо напроти церкви нашої Іри, яка має 3 діточок. В неї чоловік працює тут. Ну, працює чи служить, як батюшкою, чи як правильно сказати, я навіть не знаю, але оце ця церква. Зараз проїдуть автомобілі, ми з вами поїдемо. Боже, так холодно, що не хочеться, не виходить. Нічого не хочеться, чесно. Я в шоці. Боже, зараз тільки заздриш тим людям, які відпочивають десь в теплі, в теплих краях, на морях. Молодці. Моя Алла Борисовна поїхала третій раз відпочивати в Харкові. Каже, а що, бомбять страшенно, а що робить? Що? Ждать, поки бомба прилетить. Та матьо так, та хоч буде що згадати. Я з нею солідарна повністю. Повністю. Всі оці проблеми, оце все якесь горе, треба переживати гарними, позитивними якимись речами. Оце справа у нас Спортлайф, фітнес-клуб, тут у нас басейн, тут у нас берете абонент там набагато. Ну, я вам скажу, що не дешево, не дешево. Так, що це тролейбус робить? Ля-ля-ля-ля-ля-ля, що вони? А, там попереду зірвало роги, ось тіліпа, диви як. Ой, тіності буде тяжко поставити ті роги. Вони, попади такий вітер, буяне. Так, що в мене? Сир у мене вдома, є щось поїхати. Все заморожене, м'ясо все заморожене, що його? Ой, які он лебеді на річці. Ой, які красиві, 8 штук, я вже порахую. Рибалка сидить на мочовні. Людей немає, люди добрі. Та який дурень буде зараз це таке? Чи в аптеку вискочити, чи за молоком дитині? Ви що, це жах, просто жах, що робиться. А кацапи кричали, що у нас танки познімали, що ми все на фронт. Вон, дивіться, перед вами стоїть. Це пам'ятник, розумієте? Це просто пам'ятник. Але казали, що його заберуть, у нас є парк миру, і там стоять експонати ці всі. Вони ж там брехали, що у нас вже позабирали всі музейні експонати, оці всі, що вже все на фронті. Ні, он розбуйте очі, он дивіться попереду. Там зараз будемо тут. Зараз ви побачите. Ну якби тільки тіліпать, ну якби щось тільки тіліпать своїм дурним язиком. Дивіться уважно, очі промийте, ви ж там приходите. Що це танк, чи це просто якийсь муляж? Це танк.
перш ніж писати якісь дурниці, думайте головою. Сокара раніше заправляла, зараз не заправляюся просто заради принципу, тому що вони співпрацюють із Росією. Тому я не заправляюся на їхній заправці. От так. Так, мабуть, я заїду зараз. А що мені потрібно? Може, я в маркетуб заїхати чи в возі? Це не знаю, куди заїхати. Хліб у нас трошки є. Щось треба купити. Ну, ладно, тут поруч в возі. Зараз заїду в возі. Поверну направо і заїду в возі. Трішки проїдуся там. Це якби там далеко їхати, то так буде. Сьогодні я вас трішки провезла містом, тому що Роман Зеленський, наш герой. Боже, Боже, фамілія, ви бачите, така Зеленський. Тим більше, що тут направо зелений. Вон дрова дядько продає. Ой, хай би ж в тюрму. Ну, я думаю, що в нього є документи на ті дрова. А я кажу, знаєте що? Цей закон не для нас. Треба було написати для ліс. Тому що я бачу, що відбувається в нашому лісі, де ми ходимо. Як продають, як свої пілорами мають. Оце все. Треба починати з лісників. Не з того народу, що іде сухостой, збере, і лісники штрафують за те, що ви не маєте права. Люди, які збирають сухостой, вони розчищають лісополосу. Вони навпаки приносять користь. А лісники, які, вибачте, у нас навіть вже є повір'я, що якщо ліс горить, то чекайте, у лісника або жениться син, або заміж виходить донька. Так ці закони, треба малесеньку дописку, що лісники, оцей бізнес, пілорами, вибачте, що він пиляє, кістки свої чи що? І ці пілорами вже 20 років, вони вже пахають на оцих лісників, вони озолотилися. А людей, знову до ногтя, ви розумієте? Оце просто, немає сил. Я вам скажу, що оце ще, що там стукає трішки, це зовсім-зовсім не плачевно. Воно там трішки-трішки, але треба робити, тому що резину почне жрати, а там десь раз і зламається, не дай Бог, отак їхати кудись швидко. Тому краще його зробити зразу, і щоб це питання відпало. Просто нам. Це все від того, що такі дороги у нас, таке все. І ми теж, я ж кажу, що я порівнюю, як красиво тут. Я порівнюю весь час із собою. Яка я була красива на весіллі чи на якомусь дні народження, одного танця не пропускала. А зараз що? Ноги болять, і зараз Саша теж каже, так нога болить отут в этом. Кажу, Санька, це, мабуть, нерв зажати. А може просто старість. Він каже, просто різко отак став, і отут де бідро, де бідро, ото каже так, як засмантіло. Ну, бачиш, роботу я зробила за свого чоловіка. Завтра знову поїду, зроблю це, тому що він на роботі. А машина, я на машині більше всього на цій їжу, то я повинна до неї відноситися, як кажуть, дуже гарно. Ну, все. Зараз швиденько забіжу в магазин, що буде цікаво, покажу. А так, я думаю, що нічого показувати не буду. Отак і кажуть, ой, у вас така скукота. Я не видумую якісь там, щось можу придумати, там таке, знаєте, смішне, і то зараз в голову смішне не йде. Я вам показую своє життя. Ось я їду, ось я тут була, це робила, отаке питання в мене вилізло. Все, кому цікаво, той дивиться. Я не люблю придумати, якщо мені потрібно подивитися комедію, то я вимкну комедію і подивлюся. А так, я ж кажу, дивіться, що робиться на вулиці, які троганіше. А так, вибачте, кожна людина, і кожна людина дивиться відео, думає, ой, а це я так теж, мабуть, зроблю. Це так по уму зроблено, це все правильно. Да. Кременчужани, які вже не мешкають, кременчуці давно, хто емігрував, це я зараз проїжджаю з тої сторони, де у нас МРЕО і ГАІ було. Але зараз у нас тут сервісний центр тільки МВС, вони попереносилися всі. Ну, оце ГАІ, тут з машинами щось зв'язано, оце у нас тут. Так воно і залишилося, нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Тільки отут Фіат построївся, Мерседес, ну тут же ж ви розумієте, що це не для простих людей. Ну, можливо, зараз вже навіть не знаєш, як правильно сказати. І заїжджаю в магазинчик. Машин зовсім мало, тому що я ж кажу, що вітер такий, що машини здуває. Сіла людоньки в цьому машині, і вітер такий, тому що розмовляла з Дмитром трішки,
Я кажу, я зараз сяду в машину, то що не може. Машину розкачує, просто розкачує машину. І по всій Україні таке. От якби їхні ракети збивалися в іншу сторону, щоб цей вітер розвертав, і щоб вони летіли до них. От їхні шахеди, або на Білорусію. Отуди хай летять. Прямо отуди до Лукашенка, в його крісло. Що їдемо, зараз заїду, куплю, мабуть, хліба. Купила скумбрію замариновану, бо тут поки розморозиш, зараз з духовочкою буде скумбрія, суп у мене є з сирними галушками, це ще. Скумбрію приготую для мого чоловіка, кращого нічого немає. І це печінки купила, купила знову ті ноги курячі, ті, що домашні, вони мені подобаються, хоч і довго готуються, але вони смачні. Та порядку на голові, сьогодні волосся мила, видно. Ну, я вам скажу, такий, знаєте, дебошир такий, ну, молодіжний, гарний. Все, їду. Бо завтра знову ж їхати нафік. Це город. Завтра по ділам. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як шатає. Це жах. Так, поїхали.